Урочистості традиційно розпочали хвилиною мовчання на честь загиблих українських героїв. Вінничани поклали гілля і квіти до пам'ятника Небесній Сотні та воїнам АТО і ООС. Сьогодення показує, що дійсно історія є циклічною. І якщо говорити про минуле, то, напевне, кожне покоління має його пам'ятати. Має пам'ятати, якою ціною нам дається незалежність, якою ціною дається нам наша соборність, наша єдність. І якщо ми будемо пам'ятати, якщо будемо завжди пам'ятати про своє минуле, то у нас є майбутнє. Приклад єднання продемонстрували студенти. За справу взялися з креативом. На Європейській площі влаштували видовищний флешмоб. Тримаючи жовто-блакитні стрічки в руках, створили єдину мапу України. Ясна річ із Кримом та Донбасом. Україна єдина, але її роз'єднують самі ж люди. Самостійно. Я думаю, намагатись треба об'єднуватись, любити один одного. День Соборності – це коли з'єдналися дві незалежні республіки і стала одна єдина Українська Народна Республіка. Це я розумію, це любов між Західною Україною і Східною Україною. Це що люди стали дружніше жити. Дружно, в буквальному сенсі творити, символ держави взялися на Майдані Небесної Сотні. Там розгорнули полотно довжиною 11 метрів. Кожен охочий міг торкнутися долоною фарби та залишити свій яскравий слід, створюючи прапор України. Першопрохідці кажуть, забруднитись не боялись. Ні, не боялися, тому що це все чудово відмивається. Ми брали якраз таку фарбу, яка може легко витертися. Я вважаю, що це не така вже і велика проблема, адже заради такої краси можна навіть чимось і пожертвувати. Результат спільної творчості вінничан згодом передадуть на Схід. Там завжди радіють щирим вітанням і стилу. Ми повинні нашій молоді говорити про те, що зараз ми відзначаємо 101-ю річницю злуки України, незалежність України, тому кожен із нас повинен виховувати в собі патріотизм, і ми повинні один одному про це говорити. Я українець, люблю Україну. І вже надвечір своє бажання бачити Україну цілісною вінничани висловили на центральному мосту. Тут кількасот людей, взявшись за руки, утворили живий ланцюг єдності. Від лівого до правого берега Бугу, немов скріплюючи всю державу. Ми хотіли, щоб в нашій Вінниці теж ця акція була більш популярна, більш масова, тому ми прийшли, не дивлячись на таку погоду, з цією сім'єю. Каріна Чайковська, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».